Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – трудові спори. 7 червня начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення у Миколаївській області Оксана Євченко на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила про проблеми, що виникли у колективі приватного акціонерного товариства «Первомайський кар'єр «Граніт». В першу чергу йдеться про борги із зарплати. І сьогодні Оксана Євченко – гостя нашої студії. Оксана, я вас вітаю. Доброго дня. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Оксана, будь ласка, чому виникають трудові спори? Причин виникнення трудових спорів дуже багато. Ну, насамперед, я хочу зазначити, що той орган державної влади, який я представляю, Національна служба посередництва і примирення, займається не індивідуальними, а лише колективними трудовими спорами. Причинами виникнення цієї категорії спорів можуть бути і невиплата заробітної плати, і порушення умов праці, тобто будь-які порушення трудового законодавства з боку адміністрації, керівництва, підприємства, установи, організації може призвести до виникнення колективного трудового спору. Трудові спори можуть виникати на підприємствах або в установах і приватної, і державної, і комунальної форм власності? Так, абсолютно правильно. Будь-яка форма власності, вона регулюється чинним законодавством. І будь-які наймані працівники, незалежно від форми власності того підприємства, на якому вони працюють, мають однакове право на захист з боку законодавства і відповідно на допомогу нашої служби. Оксана, будь ласка, наведіть приклади з вашої нещодавної практики трудові спори на державному та приватних підприємствах. Ну, хочу зазначити, що минулого року на державних підприємствах у нас не було колективних трудових спорів, а раніше до нас дуже часто звертались наші галузь суднобудування, і це наші славнозвісні суднобудівельні заводи. На сьогоднішній день колективні трудові спори там зняті з реєстрації. Ну, останній спір був знятий з реєстрації на Миколаївському суднобудівному заводі у зв'язку з тим, що розроблений графік погашення заборгованості заробітної плати, і вона, ну, хоча б частками, але все ж таки виплачується. А на приватних, Оксана? На приватних досить багато до нас звертаються, як невеличкі приватні підприємства, і їх відсоток збільшився за останні часи. Ну, мабуть, завдяки тієї все ж таки інформаційної кампанії, яку ми проводимо, люди про нас просто дізнаються. Щодо більш великих, то це підприємство «Лакталіс Україна». Воно в області чи в місті взагалі виникають ці спори на… І в області, і в місті, якщо на рівні обласного центру. Я маю на увазі, де більше, в області чи в місті? На даний момент більше в місті. Був період, коли більше все ж таки до нас зверталися працівники обласних центрів. Це Очаківський водоканал, інші, Первомайський водоканал колись був. Тобто більш такі, але я хочу сказати, якщо це область, то це більш комунальні підприємства. Приватні підприємства по області практично не звертаються. Ну а місто, відповідно, різна форма власності. Хоча хочу сказати, що тенденція наразі, ми спостерігаємо приблизно 50 на 50, це комунальна форма власності, різна і обласної комунальної, і обласна комунальна, і міська комунальна, і приватні підприємства. Оксана, скажіть, будь ласка, а хто частіше потребує захисту прав, працівники чи роботодавці? Ну, у нас закон дуже цікаво побудований. В принципі, інколи роботодавець теж може потребувати захисту, і для нього це теж механізм вступу до колективного трудового спору, це певною частиною захист його прав. Але все ж таки більш потребують захисту прав безпосередньо наймані працівники. Але коли роботодавець виступає так само, як і найманий працівник, ну, припустимо, питання підвищення заробітної плати, питання охорони праці, то так само є роботодавець, а є власник підприємства. То тут, в принципі, роботодавець, якщо ми кажемо безпосередньо про керівника, про директора, про вищу посадову особу якогось органу, то він так само може потребувати захисту, оскільки він також є найманим працівником. Хоча спір ми зареєструємо з ним. А чи готові працівники захищати свої права? Дуже цікаве таке ж питання. В принципі, знаєте, наразі ми спостерігаємо таку тенденцію, що всі хотіли би, щоб їх права хтось прийшов і захистив. Якщо на підприємстві є потужна профспілкова організація, то саме вона виконує цю місію. Але останнім часом, знов-таки, ми спостерігаємо тенденцію, коли робітники, не довіряючи існуючій профспілці на підприємстві, самі беруть на себе ініціативу. Ну, тут, я думаю, срабатує все ж таки суб'єктивний фактор.
інвестор, якщо є люди, які готові повести, потенційні лідери, готові все ж таки певною мірою взяти на себе відповідальність і звернутися до нашої служби, а ми вже далі надаємо абсолютно всю безкоштовну допомогу по оформленню документів, реєстрації колективного трудового спору, то, в принципі, люди більш-менш звертаються, ну, скажімо так, з вірою на те, що все ж таки питання якесь буде врегульовано. А скажіть, будь ласка, чому так стається? Чому люди не довіряють своїй спільці? Ну, останній приклад у нас був у першій музичній школі міста Миколаєва, коли наймані працівники звернулися до голови профспілкового комітету, а вона надала відповідь, що вона не зобов'язана виступати від імені найманих працівників, а вона буде лише прослойкою між директором і трудовим колективом. Відповідно, трудовий колектив обурився і створили свої інші органи самоорганізації. Відповідно, ну, наразі там новий голова профспілкового комітету, який зрозумів, яку роль мають виконувати профспілки в захисті прав найманих працівників. Наскільки я розумію, зараз саме ви розглядаєте і це питання, так, щодо трудового спору колективу дитячої музичної школи номер 1 імені Римського-Корсакова з адміністрацією, так? Так, так. Я хотіла пізніше про це поговорити, але давайте, якщо ми вже торкнулися цього питання, в чому там полягає конфлікт? Значить, колективний трудовий спір був зареєстрований на підставі порушення колективного договору. В положенні колективного договору даного підприємства передбачено, що керівник підприємства має створювати сприятливі умови праці для трудового колективу. Там, скажімо, поки що завтра ми оголошуємо остаточне рішення трудового арбітража, я поки не можу вдаватися геть такі в деталі, але в цілому можу сказати, що там неправильно дещо вирішувались кадрові питання, були прийняті люди сумнівним способом всупереч бажанню трудового колективу на роботу, і декілька людей, бо одна людина створила ну, таку ситуацію в колективі, що колектив просто відмовився працювати на таких умовах. Дійсно, колектив страждав, замість того, щоб займатися творчістю, виховувати дітей, люди постійно скаржилися, тобто була просто нездорова ситуація. І, в принципі, ну, скажімо, навіть на Україні це перший колективний трудовий спір, який був зареєстрований з такою вимогою. Зазвичай тут це заборгованість, там, поліпшення умов праці, підняття рівня заробітної плати. А от саме з акцентом на колективний договір, скажімо так, ми взагалі по Україні, у нас це не перший, а по Україні це один із перших колективних трудових спорів. Ми йдемо попереду всієї України. Як завжди. А, будь ласка, давайте ще раз нагадаємо, яка роль профспілок і профспілкових керівників у розв'язанні трудових спорів? Ну, на мою думку, це має бути провідна роль, оскільки закон захищає все ж таки профспілкову організацію і лідера профспілкової організації всіляким чином від якихось посягань на нього з боку роботодавця. В нього зазвичай є вищестоящий орган, галузева профспілка, яка також може прийти йому на допомогу. Якщо на підприємстві немає профспілки, навіть самим найманим працівникам, я думаю, ви розумієте, що важче об'єднатися. Якщо є якісь центр, який має об'єднувати, має консолідувати людей для того, роз'яснювати їм, які права у них є. Якщо вийти навіть на вулицю і спитати, а чи ти читав умови свого колективного договору, я думаю, що більшість наших громадян просто, ну, однозначно скажуть, що ні, не читали. А якраз роль профспілки, ну, насамперед, те, що ми постійно зустрічаємось, це те, що відповідно до закону про колективні договори, раз на рік і адміністрація, і профспілка мають звітувати про те, як виконується колективний договір, як поліпшуються умови праці найманих працівників і так далі. І якщо є профспілка, яка це питання тримає на контролі, ну, то відповідно і найманим працівникам, вони відчувають, що вони комусь потрібні, що їм можна комусь поскаржитися. І навіть соціально-економічний, і навіть сприятливий клімат в колективі більш-менш існує, то люди зайняті роботою. Люди знають, що вони не будуть кинуті на призволяще. Чомусь ми звикли, що профспілка – це путівки, Новий рік і так далі. На сьогоднішній день це не зовсім так. Це набагато серйозніше. Так, на сьогоднішній день профспілка – це має бути насамперед захисником прав тих людей, які є її членами, які сплачують профспілкові внески і за рахунок яких існує профспілкова організація. Про практику розв'язання трудових спорів на Миколаївщині говорили учасники нарадо-семінару, яка відбулась 11 червня. Давайте подивимось. –
Як повідомила нам начальниця відділення Національної служби посередництва і примирення в Миколаївській області Оксана Євченко, за 5 місяців 2019 року фахівці відділення сприяли вирішенню 12 колективних трудових спорів на виробничому рівні, з них 6, в яких брали участь наймані працівники, члени обласних профспілкових організацій. Ми розглядали спір між трудовим колективом і адміністрацією нашого виробника молочних продуктів «Лакторіс Миколаїв». Звернувся трудовий колектив з тим, щоб збільшити заробітну плату там, на 100%, але просто ми повинні вивчити всі обставини, і в цій ситуації якби арбітраж вважав, що певною мірою це є неможливо на підприємстві на цей час. Зрозуміло, що всі працівники хочуть, і ми всі хочемо отримувати більшу зарплату, але є якісь реальні рамки, і є взагалі якби ґрунтовність подання цих позовів. Тому ми не можемо стати на бік трудового колективу або адміністрації, ми маємо вивчити якби всі аргументації обох боків, і тоді приймати зважене рішення, якби вже нашим консенсусом арбітрів. А рік тому розглядався трудовий колективний спір на підприємстві «Миколаїв Електротранс». Рішення трудового арбітража стало основанням для підставою для звернення до депутатів міської ради, до міського голови з тим, щоб звільнити з займаної посади директора та відповідно призначити нового керівника. Але трудові колективи не завжди є постраждалою стороною. Буквально недавно ми були в Первомайському кар'єрі «Граніт», і там така ситуація, що заборгованість по заробітній платі не тільки у працівників, але й по профспілкових внесках профспілковій організації. Тому такий приклад, що буває, постраждала сторона, первинна профспілкова організація. За допомогою якби співпраці з Національною службою посередництва і примирення профспілка будівельників ініціює колективний спір, і ми маємо велику надію і бачення того, що колективний спір буде вирішено. Станом на 1 червня 2019 року в Миколаївській області було проведено 15 засідань примирних комісій, 8 засідань трудового арбітражу, 103 узгоджувальні зустрічі. За січень-травень поточного року знято з реєстрації 11 колективних трудових спорів. На території Миколаївської області на даний час діє більше 4000 колективних договорів, які укладені між роботодавцями та працівниками. І хочу сказати, що сьогодні в нас вже червень, але фактично продовжується кампанія щодо укладання колективних договорів, тому я закликаю роботодавців, будь ласка, якщо ви ще не вклали трудові колективні договори або необхідно внести певні зміни, будь ласка, звертайтеся до управління соціального захисту населення для того, щоб ми здійснили повідомну реєстрацію. Колективний договір є настольною книгою як для роботодавця, так і для працівників, тому що в ньому передбачені практично всі питання, які відносяться до захисту прав. Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі, а тема нашого ефіру – трудові спори. Оксана, будь ласка, а звідки ви берете арбітрів? Хто ці люди? Відповідно до закону про порядок вирішення колективних трудових спорів, Національна служба посередництва і примирення є лише органом державної влади, який підпорядкований напряму президенту України. І наша основна мета – реєструвати колективний трудовий спір і далі створювати умови двом сторонам, щоб вони між собою домовились. Відповідно до процедури, спочатку ми намагаємось просто помирити між собою сторони. Сідаємо з ними за стіл переговорів, створюємо примирну комісію, до складу якої входять самі наймані працівники, які до нас звернулися, і адміністрація підприємства. І, ну, скажу так, що дуже часто ми на цьому рівні зупиняємось, тобто на рівні простого конструктивного діалогу, ну, якщо, відповідно, це не йде мова про виплату заробітної плати, якої просто нема де взяти, якщо підприємство не працює. А якісь такі переговорні питання можна вирішити і на цій стадії. Але, якщо згоди ми не досягаємо, то закон передбачає, що при Національній службі посередництва і примирення існує інститут трудових арбітрів. Це мають бути досвідчені фахівці, юристи або економісти, або люди, які мають якийсь правозахисний досвід в галузі трудового права. Для нас, зазвичай, лідери профспілкових організацій різного рівня. В сюжеті ви бачили Світлану Олексіївну Начинову, це голова профспілки житлово-комунального господарства. Вона якраз у нас трудовий арбітр, дуже досвідчений, яка виступає з боку профспілки. Але інколи, от коли ми створюємо трудовий арбітраж, далі для
розгляду колективного трудового спору роботодавець каже, що я не хочу, щоб до складу арбітражу, а до арбітражу входять 3-5 осіб там, і так далі, тобто не парна кількість осіб. Я не хочу, щоб входили лише представники профспілок, оскільки вони можуть бути, на його думку, упередженими або якось вирішувати на свою користь. Тому ми пішли по такому шляху, і закон нам це дозволяє, що ми залучаємо кандидатів економічних наук, юридичних наук, тобто просто навіть наших викладачів. До речі, це дуже популярно, тому що представники підприємств не вважають, що якщо це людина з вищого закладу освіти, то відповідно вона ніяким боком не зацікавлена у вирішенні. Вона буде об'єктивно, скрупульозно, фахово вирішувати ту чи іншу проблему. Так само я хочу сказати, що у нас також на Миколаївщині дуже цікава практика, яка не зовсім поширена взагалі в Україні, але закон нам це дозволяє, і ми цим користуємось. Дуже часто, я дуже вдячна за це нашим депутатам Миколаївської міської ради, ми залучаємо до вирішення колективних трудових спорів в якості арбітрів депутатів нашої Миколаївської міської ради. Особливо це актуально, коли мова йде про комунальні підприємства. Відповідно, якщо це та сама музична школа, якщо це Миколаївська міська власність, то у нас в арбітражі задіяні 3 наші арбітри, які пройшли в Києві навчання, отримали сертифікати, отримали дозвіл на заняття цією діяльністю. І плюс ми залучили 2 депутатів Миколаївської міської ради, пана Ісакова і Філєвського, які дуже продуктивно працювали разом з нашими арбітрами, так само користувалися абсолютно всіми правами. І це, я хочу сказати, вже не перший такий випадок, коли Ісаков у нас, Сергій Михайлович, бере участь в арбітражі. Це попередній спір на електротрансі. А чому саме він, Оксана? Обрав колектив електротрансу як людину, яка досить відома, яка має досвід, людина, яка вирішувала господарчі питання, які все ж таки розуміється, що таке економіка, і вони йому довіряють. Ми пропонували, в принципі, в нас є право звернутися з проханням до будь-якого депутата. Тобто ми людям запропонували саме самим обрати. Вони таким чином вирішили. А скажіть, будь ласка, у відеосюжеті згадувалось про трудовий спір на миколаївському підприємстві «Миколаїв Електротранс». Про цей спір розповідала Світлана Начинова, який виник минулого року. В чому його особливість? Саме цей спір розв'язував Сергій Ісаков, так? Ні, перед тим, що у нас був електротранс, у нас, до недавнього часу це було підприємство, яке 2 чи 3 колективних трудових спорів з періодичністю десь рік-півтора, там виникали колективні трудові спори. В минулому році у нас вирішував трудовий арбітраж у складі інших трудових арбітрів, але сутність цього спору, вона не стосувалася заборгованості з виплати заробітної плати, там її немає і не було на той момент. Там якраз йшов конфлікт знов-таки по порушенню умов колективного договору. Хочу сказати, що там профспілкову організацію очолює досить така поважна людина, Євгенія Жура, яка дуже багато років є головою профспілки, яка дійсно, для мене це приклад людини, яка турбується про своїх членів, своїх профспілчан і намагається всіляким чином їх захистити. І от коли на той момент на цьому підприємстві почалися необґрунтоване зростання кількості управлінського складу, коли підприємство потребувало робітничі спеціальності, роздувалися штати, роздувався апарат. А в колективному договорі там дуже цікаво в них записано, що будь-які зміни, що стосуються кадрових питань, вони мають погоджуватися з профспілковим комітетом. І на той момент попередній керівник цього підприємства, він пішов на відкриту конфронтацію з профспілковим комітетом. Свої рішення він не погоджував кадрові, тобто ніхто не втручається в економічну, в господарську діяльність. Але є певні питання, які мають бути погоджені з профспілковим комітетом. Це за законом? Ні, це за колективним договором. От вони так прописали, керівник на це погодилась. Тому я завжди кажу, уважно читайте те, що ви підписуєте, коли підписуєте колективний договір. Будь-яка норма колективного договору, навіть якщо вона не передбачена в законі, колективний договір, він укладається якраз для того, щоб поширити сферу чинного законодавства, якимось чином додаткові гарантії передбачити для найманих працівників. І от якраз це і була додаткова гарантія найманих працівників, яку почав порушувати попередній керівник. Закінчився
змінилися. Хочу сказати, що тоді досить активну позицію зайняла і міська рада, і безпосередньо мер міста був на цьому підприємстві на загальних зборах. І питання вирішилось тим, що призначений був новий керівник, і відповідно був конфлікт вичерпаний. Але цей колективний трудовий спір показав міській владі, що дійсно люди налаштовані дуже рішучі, і вони будуть йти до кінця, тим більше попередньо у них колись такий досвід був. А будь ласка, щодо трудового спору у Первомайському гранітному кар'єрі, яка там особливість? Хочу сказати, що на даний момент колективний трудовий спір там не зареєстрований. Відбулася лише наша зустріч з трудовим колективом. Дійсно, це були дуже сильні враження, оскільки ми відчули, що люди, ну скажімо так, кинути нас призволяще з боку, ну, Миколаєва, з боку, можливо, органів влади, але це не наша вина. Справа в тому, що ну, особисто я навіть не знала, що там є заборгованість. Тому що підприємство звітує не на території Миколаївської області. Власник підприємства знаходиться в місті Черкаси. І відповідна вся інформація щодо стану підприємства, щодо кількості людей, заборгованості і так далі, вона на рівень нашої області не передається. Відповідно, коли ми туди приїхали, приїжджали просто з такою правоосвітницькою місією, надати роз'яснення про спілкові організації щодо того, як вона має діяти, якою вона має бути, то з'ясували, що там 2 місяці заборгованості, але мені вчора телефонували, що там іде поступове погашення. А ваші колеги з Черкаської області не займались цією справою? Поки що ні. Ми їм підготували листа, направили, ну це була п'ятниця лише, ми підготували листа, направили їм, поінформували їх, але ви розумієте, підприємство знаходиться тут, то спір ми маємо вирішувати тут. В принципі, у нас був такий досвід, колись теж, здається, чи місто Первомай, чи місто Южноукраїнськ років 10 тому, коли одне підприємство, яке виконувало будівельні роботи на різних площадках, і тоді до Автономної Республіки Крим поїхала бригада чи вахта, потім на Закарпатті були, і коли ми реєстрували колективний трудовий спір, виникли сумніви щодо того, ну, чи дійсно люди знають, за що вони підписували підписні листи, чи вони дійсно висували вимоги, і тоді ми проводили таку перевірку по всій Україні, залучали свої відділення у відповідно тих чи інших областях. Скажіть, будь ласка, Оксана, чи розв'язані всі трудові спори на суднобудівних підприємствах Миколаєва? Ну, на даний момент звернень до нас немає. Хоча я знаю, що заборгованість залишається. Останнє підприємство, яке до нас зверталося, це Миколаївський суднобудівний завод. Колективний трудовий спір знятий з реєстрації у зв'язку з тим, що звернення сторін було, що вони укладали графік погашення заборгованості з виплати заробітної плати. Наскільки мені відомо, то там залишається проблема поки що заборгованості, але звернень немає. Ми не можемо самі людям нав'язати той чи інший шлях вирішення їх проблем. Тобто їх це влаштовує, як вони кажуть, як каже голова профспілки, ситуація все ж таки стабільна. І, на мою думку, на даний момент якраз керівництво підприємства робить все для того, щоб все ж таки цю заборгованість погасити. Наскільки мені відомо, люди, які були звільнені декілька років тому, їм насамперед повертаються ті кошти, які їм ну, на той момент підприємство було винне. Залишається, наскільки я знаю, там проблема із профспілковими внесками. Якраз те, про що казала в сюжеті пані Тетяна. Можу сказати, що законодавство не стоїть на місці. Якщо 5 років тому ми такі спори не реєстрували, то на сьогоднішній день, можливо, і проблеми цієї не було. На сьогоднішній день по Україні є така тенденція, що реєструється колективний трудовий спір не з найманими працівниками, а за законами можемо з профспілковою організацією. І вона вимагає від адміністрації повернення отих коштів, які заборгували відповідно на рахунок профспілкового комітету, для того, щоб потім їх пустити на оздоровлення, на якусь матеріальну допомогу. Тобто на своїх спілчан. До нас поки що таких звернень не надходило. А скажіть, будь ласка, чи можливо розв'язати трудовий спір так, щоб всі сторони були задоволені? В принципі, теоретично це можливо. І я хочу сказати, ви розумієте, колись ми були, вивчали досвід Швеції, були у Стокгольмі у їх, наших колег, у їх національної служби посередництва, вона там називається. І вони нам пояснювали, що ми, коли, знаєте, як по наївності, попервах, ми вважали, що нам треба обов'язково якісь каральні функції. От не хочуть роботодавці сідати за стіл переговорів, хай їм, давайте будемо штраф виписувати. Тобто ми намагалися
це внести такі зміни до законодавства. Але коли ми почали вивчати європейський досвід, то ми з'ясували, що взагалі-то такого там немає. Там, в принципі, метою є не покарати когось, а метою є відновити порушені права, і метою є не похоронити підприємство. От останній спір на підприємстві «Лакталіс Україна». Там наймані працівники, вони звернулися за підвищенням заробітної плати. Їх вимогою було підвищення на 100%. Ми дуже ретельно підійшли до вибору трудових арбітрів, консультувалися із адміністрацією підприємства, із найманими працівниками. Там є якась особливість, так? Цьому спорі? В принципі, так. Да. Там було не весь трудовий колектив одночасно, там було на території підприємства, у нас зареєстровано було 5 колективних трудових спорів. По цехам, ну це специфікою те, що не всі наймані працівники стабільно знаходяться на робочому місці, а для того, щоб зареєструвати колективний трудовий спір, треба або провести збори, або провести конференцію, або зібрати підписи. І от вирішили таким чином іти. По-друге, те, що теж єдина, ну скажу так, перша в Україні вимога, просто отак підняти заробітну плату на таку значну суму. Ми намагалися в ході консультування найманих працівників пояснити, що треба розуміти, що будь-яка вимога має бути обґрунтованою. Я не можу відмовити, якщо все дотримано в реєстрації цього колективного трудового спіру, але я не даю ніяких гарантій, як арбітри будуть вирішувати це питання. І арбітри тоді дуже були бурхливі засідання, арбітраж дуже сперечався з приводу того, розійшлися думки. От Світлана Олексіївна якраз начинала, мала свою думку, вона вважала, що треба набільше підняти заробітну плату. Але трудовий арбітраж, враховуючи ті докази, які навели сторони, він вирішив збільшити на 25%. Тобто трудовий спір був розв'язаний? Вирішений, так. Вирішений. Оксана, спасибі, час плине швидко. Спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії. Це була тема дня – трудовий спір. А якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.